Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». До вашої уваги у студії працюють Віталій Постемський та Оксана Фіновська. Вітаємо вас. На початку короткий анонс. Хочеш у держслужбовці – вивчай англійську. Чи багато керівників Хмельниччини готові здати тест на знання мови мільйонів? Криваве розлучення. У Славуті триває справа про замовне вбивство. Про спорт. Хмельницький футбольний клуб «Поділля» готується до домашнього матчу проти кременчуцького «Кременя». Слідчого із Хмельниччини спіймали на хабарі. Ввечері 15 серпня працівники прокуратури та Служби безпеки України затримали працівника Ярмолинецького відділу поліції. Правоохоронець за 3 тисячі гривень готовий був закрити очі на крадіжку. Селянин погодився дати гроші, однак перед тим повідомив правоохоронців. І саме під час передачі такої винагороди слідчого й затримали. Цей слідчий поставив вимогу одному із сільських мешканців Ярмолинецького району надати йому 3 тисячі гривень неправомірної вигоди. За ці гроші він пообіцяв цьому громадянину, що закриє відносно нього кримінальне провадження і не буде притягувати його до кримінальної відповідальності за нібито вчинення цим громадянином крадіжки. Якраз саме під час одержання цієї суми обумовленої, 3 тисячі гривень, слідчого і було затримано на гарячому. На теперішній час він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, про відсторонення його від посади, а також готується повідомлення йому про підозру за попередньою кваліфікацією, про підозру вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. За одержання неправомірної вигоди слідчому світить від 8 до 12 років за ґратами із конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Прокуратура має ще встановити причетність жителя Ярмолинецького району до тієї крадіжки, від якої його і мав відмазати слідчий. Кримінальна справа стосовно дружини, яка замовила вбивство свого чоловіка, спрямована до суду. Нагадаю, подія сталася у січні цього року в Славуті. 31-річна жінка, перебуваючи на останніх місяцях вагітності, вирішила позбутися свого 33-річного чоловіка. Виконали замовний злочин двоє курсантів першого курсу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Наразі правоохоронці спрямували до Славутського міськрайонного суду обвинувальний акт щодо усіх трьох фігурантів кримінального провадження. Версія убивства така. В той час, коли підозрювана з дочкою вийшли в магазин, до них у гості завітав родич зі Львова разом з товаришем. Несподівано під час розмови один із них вихопив молоток і почав бити господаря квартири по голові. У цей час поряд стояв товариш зловмисника, який був готовий надати йому допомогу в разі опору. Після вчинення злочину молодики покинули квартиру. Тіло чоловіка виявила дружина і одразу зателефонувала до поліції. До Славутського відділу поліції по телефону звернулася дружина, ще прийшовши додому, вона застала труп свого чоловіка у квартирі. Виїзду на місце пригоди було встановлено, дійсно, що цей факт мав знайшов своє підтвердження. Було виявлено труп її чоловіка, який помер від рубаних ран голови. В ході розслідування кримінального провадження було встановлено, що дане вбивство замовила дружина його ж, яка її викликала працівників поліції. Замовила вона двом молодикам, двом своїм знайомим, за те, щоб вони мали з чоловіком в майбутньому розлучатися. І так як вона не хотіла, щоб він забрав її дитину, вона замовила фактично вчинення його вбивства. Як тепер доводять слідчі, вбивство було замовним. Виконати його погодився чоловік племінниці підозрюваної та його товариш. Разом із дружиною потерпілого вони заздалегідь обговорили всі деталі скоєння злочину і підтримували зв'язок. У те, що замовником смерті могла стати дружина вбитого, майже ніхто не повірив. Приміром, сусідка Наталя розповіла, родина була звичайна, а подружжя підтримували теплі стосунки. Ніхто не бачив ніколи, щоб вони чи билися, чи вони один одному там погрожували. Вони завжди вийдуть за котик сонечко, з дитиною гуляють. Що я можу сказати? Нормальна сім'я.
Даша не п'є, взагалі не п'є, абсолютно. Вона вже скільки років, дуже багато років вже не п'є. Рома, він теж, от раніше, може, він там міг випити. Він трохи такий, ну, буйний був, ну як, от вип'є, то трохи такий це. Ну, в принципі, він нікого не чіпав. Нормально з усіма сусідами жив, все сказати, і між ними було все нормально. Невістку не запідозрила і мати загиблого. Щоправда, розповіла, життя молодих було не зовсім безхмарним. Трошки бувало, що посваратися, знаєте, не то, він там і кое-що було таке в них. Трошки вона йому була змінила, то він її простив, і раз, і другий раз простив. От. І це він на манікюри всіда робила, гроші всіда, він всіда, вона гроші тратила, як хотіла. Наскільки всіда вона, ніколи він її не жалів, і не питав, і де, куди поділа. Вона і манікюр всіда робила, такий за 300 рублів, цей такий шикарний. Ну все він їй дозволяв. Я ті пити, кажу, покинув, раніше був міг випити, а то каже, я хочу зберегти сім'ю, ну, щоб сім'я була у мене. І це от таке от случилося. У ході досудового слідства правоохоронці встановили, останнім часом подружжя конфліктувало часто і навіть обговорювало ймовірне розлучення. При цьому потерпілий наполягав, що після розірвання шлюбу спільну дочку виховуватиме самостійно. Після таких заяв жінка й вирішила замовити вбивство чоловіка. З дружиною, я знаю, в них були конфлікти, сварки, ну це так як завжди, але так особо він не відкривався. Він казав, що вони мають розводитись, що не хоче батькам казати, матері казати, що вони свята перепразнують і будуть розводитись. Він казав, що якщо так, то дитина буде біля мене, а вона хай куди хоче, туди йде. За висновками судово-медичної експертизи, смерть потерпілого настала внаслідок відкритої черепно-мозкової травми з множинними переломами кісток склепіння та основи черепа. Проведенню усіх необхідних слідчо-оперативних дій перешкоджав той факт, що жінка була сурогатною матір'ю і під час скоєння злочину перебувала на останніх місяцях вагітності. Проте зараз усі матеріали провадження направлені до суду. Підозрюваним загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Подолян навчатимуть, як збудувати щасливу сім'ю. За підтримки обласного благодійного фонду «Карітас», активісти соціальної ініціативи «Хтось не зробить» організували навчальний курс «Ліцензія на шлюб». Організатори планують провести 7 зустрічей за участі психологів, арт-терапевтів та сімейних консультантів. Вони розкажуть, як правильно обрати партнера, підготуватися до побудови довготривалих стосунків та уникати сімейних конфліктів. До шлюбу потрібно готуватися. Основний акцент робиться на те, як правильно побудувати стосунки для людей, які ще не в стосунках, ще не одружені, або зустрічаються і хочуть одружитися. Але також курс передбачений цього разу так, що можуть долучатися пари, які вже є в шлюбі щойно одружені, які вже тривалий термін, як то кажуть, глибоко одружені. Тобто вік наразі в нас не обмежується сімейного життя, можна долучатися також людям, які взагалі не перебувають в стосунках, але тільки планують їх будувати, також вони можуть до нас приходити. Будемо розбирати, як вирішувати конфлікти, як правильно виходити з конфліктних ситуацій. І будемо також, ще така тема буде, що ми, власне, очікуємо від партнера. Що ми хочемо, для чого ми будуємо ці стосунки, бо часом ми починаємо стосунки, не знаючи самі, що ми хочемо. Усі охочі пройти курс «Ліцензія на шлюб» до 19 серпня мають час, щоб зареєструватися. Зробити це можна на сторінках соціальної ініціативи «Хтось не зробить» у соціальних мережах Facebook та УКонтакті. Саме такою була перша половина подільської панорами. Далі короткий анонс наступної частини програми. Орден Героя взамін на кошти для лікування. Родина подільського спецпризначенця Олександра Петриківського шукає гроші для його подальшого лікування. Сам собі сценарист, режисер і оператор. Перший фестиваль мобільних фільмів від Поділля «Центр» продовжує шукати таланти серед краян. Про спорт. Хмельницький футбольний клуб «Поділля» готується до домашнього матчу проти кременчуцького «Кременя». Родина покаліченого бійця Олександра Петраківського готова продати його Золотий орден Героя України або дістати гроші на лікування. Місяць тому подільського спецпризначенця транспортували із польської клініки в Україну. Лікарі діагностували в Олександра енцефалопатію складної генези. Однак у нього збереглися деякі функції кори головного мозку, що дає надію на прогрес у лікуванні. Але досягнути позитивного результату в Україні неможливо. Тому зараз шукають тих, хто зможе поставити українського героя на ноги.
Проте, як Олександр Петраківський понад два роки бореться вже за власне життя і чи підтримує його держава – далі у сюжеті. Уже місяць, як героя України Олександра Петраківського доправили із Польщі в Україну. Та, як виявилось, можливості нашої медицини закінчуються вже на етапі діагностики. Ні про яке лікування героя в Україні вже не йдеться. Для улучшення состояния пациента ему необходимо проведение специфической специальной нейрореабилитации в специализированном центре. К сожалению, в условиях Украины, у нас такой военной медицины, мы не можем предоставить такие условия. Нагадаємо, одразу після поранення Олександра Петраківського лікували медики Харкова та Львова. Як тепер підтвердила Незалежна медична комісія Міністерства охорони здоров'я, у шпиталях лише загальмували процес одужання. В результаті халатності лікарів молодий спецпризначенець впав у кому. Лікування було приступне просто-напросто. Воно не то, що лікувало, воно тормозило. Тормозило всі когнітивні параметри. Виходить, ми в Польщі були, там мінімум давали, мінімум медикаментів. То він почав в Польщі розмовляти. І вже мама сказав губами. А доки героя лікували у клініках Ізраїля та Польщі, українські можновладці встигли підписатися під цією доброю справою. Батькові неодноразово доводилось чути, що гроші на реабілітацію сина начебто дала держава. Це була лична наша ініціатива, особиста, розумієте? І держава для цього до дивної копійки одної гроша не дала. Окремі, знаєте, хочуть собі бонуси набити. Що ми в Ізраїлі, дякуючи Україні були, ми в Польщі, дякуючи Україні були. Хто таке може сказати? Назвіть мені прізвище, ім'я, отчество, говорите, цієї людини. Я йому видеру очі візьму. Окремі депутати і взагалі розкритикували зусилля батька Олександра знайти клініку за кордоном. Ба більше, порадили звернутися до тих, хто сина і покалічив. Що ви за батько? Ви не хочете лікувати свого сина? Я говорю, я не поняв. А він каже, що тут понімати? В Москві найкраща клініка, назвав навіть адрес конкретно. Ага. У Москві і в Ленінграді. Такі абсурдні поради вже не дивують Петра Петраківського, але він продовжує шукати все нові можливості для реабілітації сина. Цього разу вже за підтримки українських медиків. Наразі спецкомісія Міністерства оборони та охорони здоров'я обговорює можливість лікування подільського спецпризначенця у Сполучених Штатах. Х'юстинська клініка готова прийняти українського героя. Гарантія на одужання – аж 75%. Однак за п'ятимісячне лікування в Меморіал Херман доведеться викласти шалені гроші. Там вже, знаєте, фігурує цифра разом з перельотом 700 тисяч доларів. Один переліт тільки щось 87 під 90 тисяч доларів. Переліт. Ну і там 541 тисяча 200, це треба зразу в касу внести. І плюс там оговорка, плюс-мінус, це 1100 доларів должно бути на кармані. Водночас Олександром Петраківським зацікавилися спеціалісти Німеччини. Саме медикам цієї держави українські генерали готові віддати військового, розповідає батько Петро Петраківський. Ба більше, вже самі визначили термін лікування героя – 2 місяці. Ціна питання – 60 тисяч євро. В той час, як лікування спецпризначенця у США, державі може обійтися у 700 тисяч доларів. Арифметика проста, тільки от за словами батька, німецьким медикам 2 місяці замало, просять хоча б 3. Та поки що реабілітація Олександра Петраківського далі розмов не зайшла, а отже, про державну фінансову підтримку і досі ні слова. Якщо ж гроші не виділять, родина бійця готова навіть продати Золотий орден Героя України. Однак ця сума і близько не наближається до потрібної. Тому рідні просять допомоги у небайдужих. Кажуть, вже соромно, але без людської підтримки не обійтися. Я дуже вдячним всім людям, які є в Україні і за її межами, хто мені хоч чимось допоміг, то я їм вдячний, низький уклін, мій батьківський. Розумієте, тому що, як то кажуть, одна біда не ходить, воно чіпляється не тільки у мене, ця біда. Війна – це взагалі для країни, крах – це біда. Кошти можна перерахувати на картку батька Олександра Петра Петраківського. Реквізити ви зараз можете бачити на екрані. Хочеш бути державним службовцем – вивчай англійську. Обов'язкове знання іноземної мови – один із критеріїв прийому на роботу чиновників. Така ініціатива надійшла із столичних владних кабінетів. В обласному центрі вже взялися навчати державних службовців мови підданих британської корони. І роблять це абсолютно безкоштовно. А от бажаючих поки що аж 3. Подробиці далі у сюжеті.
Михайлова – колишня журналістка, у котрої вже десятилітній стаж держслужбовця. Каже, вивчення іноземної мови почалося зі школи. Нині не уявляє свого життя без англійської. Мені комфортно, коли я їду за кордон в якісь поїздки, і я себе абсолютно вільно почуваю, тому що дуже багато людей насправді говорять англійською. Я думаю, що все ж таки англійська мова, вона важлива і потрібна, бо так само і міжнародні зустрічі проводяться, і фактично мова, розмовна мова, як правило, англійська. Та попри те, що Інна володіє англійською, зізнається, поновити свої знання зайвим ніколи не буде. І зробити це вона може в обласній бібліотеці імені Островського абсолютно безкоштовно. Віднедавна на волонтерських засадах англійську для чиновників тут викладає Андрій Лисенко. Він майже 20 років вивчає англійську мову і переконаний, що його рівень тепер дозволяє поділитися знаннями з іншими. Так він і став учителем мови для держслужбовців. Вони приходять один раз на тиждень, зараз в неділю, об 11 годині. Ми намагаємося вийти на деякий рівень, він називається B2. Це рівень, який потрібен будь-якій людині для того, щоб займати будь-яку посаду чи працювати на будь-якій роботі за кордоном. Тобто це досить серйозний рівень. Акцент у навчанні стоїть саме на розмовній англійській. Ми чекаємо всіх чиновників, всіх держслужбовців, але це проводиться на базі, там є база, є платформа, на якій це можна робити, є приміщення, є книжки, є техніка, тобто там все є для цього. Ми вирішили перевірити, чи володіють секретарі місцевих держслужбовців англійською мовою. Тож спершу телефонуємо в приймальню Хмельницького міського голови. За легендою, моя колега дзвонить з Європейського парламенту із відділу стажування, котрий пропонує взяти участь у європейській програмі в Брюсселі. Отож, дзвінок перший. Алло? Hello, is it City Council of Хмельницький? Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator project of European Union and we want to to propose you to take part in one of our projects. Міській раді попрохали зачекати, і секретарка відлучилась. Інша ситуація в обласній адміністрації. Hello, is it Хмельницький Regional Council? Do you hear me? Hello, my name is Maria and I'm from Belgium. I'm coordinator of internship projects in European Parliament and we want to propose you to take part in our very interesting programs. I'm so sorry, I don't English. Maybe what? There is someone in your department that can speak English well, so we can talk to. I'm sorry, I don't understand you. Питання вислухали, та секретарка зізналась, що не володіє іноземною. Нас це не зупинило. Запитали, чи можемо поговорити із особою, котра знає англійську. Та діалог знову не заладився. Зважаючи на те, що 2016 рік оголошено роком англійської мови, чи не було б доцільно, аби окрім держслужбовців розмовну англійську вивчали їхні секретарі? Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Мрієте спробувати себе в ролі сценариста, режисера, оператора чи навіть актора? Наша телерадіокомпанія дає вам шанс реалізувати свій потенціал та розкрити власну креативність. Варто лише взяти участь у першому фестивалі мобільних фільмів. Надіслати свою роботу може кожен, хто має натхнення та будь-який гаджет для відеозйомки. Фестиваль мобільних фільмів, ініційований телерадіокомпанією «Поділля-Центр», набирає обертів. За 2 місяці проведення конкурсу свої роботи надіслали вже десятки учасників. Відео цікаве та незвичне, кажуть організатори. Найцікавіше, що присилають роботи не тільки з Хмельницького, Хмельницької області, але і навіть з інших областей – Рівненських, Тернопільської, і навіть роботи зі столиці. Роботи різноманітні, від аматорського відео, є такі вже змонтовані, більш такі професійні, але вони дуже цікаві, вони такі самобутні. Я думаю, якщо зайти на наш сайт, вони всі там є, ці роботи, і можете їх подивитися, переглянути вже зараз, і вже визначатися з якогось фаворита свого.
Для того, щоб взяти участь у фестивалі, не потрібно бути професіоналом. Усе, що необхідно, лише пристрій з функцією відеозйомки. Хронометраж фільму повинен бути не більше 3 хвилин, а от інших обмежень немає. Тож креативні сценаристи, режисери та оператори можуть сповна реалізувати свій творчий потенціал. В нашому конкурсі, я наголошую, немає жодної тематики. Роботи можуть бути від комедійних до соціальних якихось проєктів. Стрічка повинна бути не більше 3 хвилин. Але вона може бути знята на будь-який мобільний пристрій, починаючи від мобільного телефону, закінчуючи планшетом, чи навіть, я не знаю, смарт-годинником, якщо у вас такі є. Надсилати свої роботи можна до 1 листопада цього року на електронну адресу, вказану на сайті «Поділля-центр» у розділі «Наш фестиваль». Найкращі будуть відібрані відкритим голосуванням на офіційному сайті. А переможців фестивалю мобільних фільмів нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя телерадіокомпанії «Поділля-центр». П'ятий тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Хмельницьке Поділля проведе вдома. Гра із Кременчуцьким Кременем відбудеться на стадіоні Поділля вже 20 серпня. Нагадаю, перша домашня гра проти Миколаївського суднобудівника відбулася на користь хмельничан. Другий матч на рідному для Поділля стадіоні із запорізьким Металургом закінчився для господарів поразкою. Як налаштовані хмельничани на наступну домашню гру, дізнавалась наша знімальна група. Дома грати завжди приємно, тим більше, що після великої перерви в Хмельницькому не було футболу. Прийшов болівальник на першу гру близько 4 тисяч, на другу близько 6 тисяч. Завжди дома грати приємно при підтримці, як то кажуть, рідних болівальників. І команді хорошо грати, і тренерам легше, і болівальники допомагають, женуть команду вперед. У першій домашній грі команда Поділля активізувала сили в другому таймі й виграла. Для перемоги у наступному матчі на рідному стадіоні хмельничанам не вистачило ігрових навичок. І не лише їх. Досвіду, фізичних кондицій, іменно так, ростових даних. Ось у нас захисники не дуже високого росту. От, якби там внизу вони непогано грають, а от верхові дуелі більшість проігрують. Ну, зараз ми над цим питанням працюємо, шукаємо захисника під 1,90 м, бажано ж Хмельниччини, Хмельницької області, щоб сам грав, показував, як правильно грати і, як то кажуть, допомагав молоді рости далі. Врахували всі помилки, вдягли бутси і вперед готуватися до наступних ігор. Напередодні матчу проти Кременчуцького Кременю, який нині серед лідерів у турнірній таблиці, футболісти з Поділля тренуються щодня по кілька годин. Зараз якось треба зробити висновки з тої гри, яка була, проіграли. Якось настроїтись на ігру, на перемогу. Треба доказувати болівальникам, що ми можемо грати, що в нас є якісь цілі, а не просто прийшли сюди попинати м'ячик. У домашньому матчі відповідальність зростає в рази, кажуть футболісти. Разом з ними на перемогу чекають чисельні вболівальники. На трибунах вони не стримують емоцій і після кожного влучання в ворота суперника дякують Поділлю оплесками і підтримують кричалками. Аби зробити підготовку якіснішою, до тренувань в клубі додають товариські матчі. Зокрема, 16 серпня Поділля зіграла за гробізнесом із Волочиська. На третю домашню гру хлопці з Поділля налаштовані по-бойовому. Щодо виїзних матчів, то обидва для хмельничан закінчилися програшем. Балкани з Одеської області були досвідченішими, а хлопці з Нікополя Дніпровської області реалізували ігрові моменти. Матч проти Кременчуцького Кременю відбудеться на Хмельницькому стадіоні Поділля 20 серпня о 18:00. Ярослав Анташевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Будемо уболівати за хмельницьку команду. А на цьому ми завершуємо подільську панораму. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля-центр».Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.